На позачергове засідання виконавчого комітету 7 червня виносилося одне питання: утворення комісії щодо компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Закон набрав чинності 22 травня. До роботи комісії залучатимуть представників всіх структурних підрозділів Прилуцької міської ради. За потреби залучатимуть технічних експертів. Комісія виконуватиме функцію консультативно-дорадчого органу відповідно до розробленого положення, забезпечуватиме роботу виїзних пунктів прийому заяв. Дані повноваження, покладення на центр надання адмінпослуг органи соціального захисту населення. Кошти на компенсацію за пошкодження знищені об'єкти нерухомого майна виділятимуться з державного бюджету члени виконавчого комітету одноголосно підтримали створення відповідної комісії.